Традиційно після Нового року православні українці готуються до святкування Різдва. Ми вирішили поцікавитися у житомирян, як вони планують зустрічати святвечір у родинному колі, а чи з друзями, які страви готуватимуть, чи дотримуватимуться звичаїв та обрядів. Святкуємо батьків у Ружині. Як завжди, всі до Різдва готуються і ми готуємося. Це найголовніше свято. Холодець у нас завжди буде. Такий домашній, з хрончиком. Гуска є домашня. Запечена буде з яблучками, да. Ну туди може апельсинчика. Ну і ще декілька таких, знаєте, страв. Налісники ми завжди печемо. Налісники із сиром, налісники із маком. Ну і ще різні смаколики. Зазвичай в нас суха кутя. На Західній Україні кутю розбавляють у зваром, а в нас зазвичай суха кутя із горіхами. Оце така. Цукор. З медом, можна меду додати. Крупа яка? Крупа, ну, крупа, пшенична, цукор, да, пшенична, да, дерта така. Мед і горіхи. Ми в село їдемо, з бабушки святкуємо все, що я можу розказати. Кутю готуємо, звичайно. А страви звичайні, голубці, картопля, все, у нас вистачить. Або салат. Звісно, будемо празднувати з сім'єю, в сімейному кругу повністю. Да, у родителів, я вважаю, що це праздник такий сімейний, тому його треба праздновати. С родителями, не у друзей. Друзей так можно встречаться. Кутю обязательно, это семейная есть у моей мамы, она очень вкусно готовит ее. Тому, ну так, и 12 блюд тоже будет что-то по чуть-чуть. Завжди готуемся, бо приезжают внуки до нас в гости. О, дітки и внуки приезжают, завжди ми готуемся. Торт святковий. Торт святковий завжди буває. Вареники ліпимо, таке все. Ну, як завжди будемо так і потрібно, щоб було багато сили. Щоб все було ситно, красиво і приємно. Сім'єю будемо відзначати. 12 блюд обов'язково приготуємо. Голубці з грибами. Вареники. Зрази. Що ще? Вінегрет. Ну, всі 12 не буду перераховувати. Холодець. Це таке наше традиційне блюдо. Да? Ну і горілочка холодненька, щоб була. І все. А що ще треба нам для свята? Гарна компанія і... І все найкраще. Гарний настрій, отак, правильно сказати. Зазвичай це таке наше традиційне свято, будемо зустрічати в сімейному колі. І з дружиною, з дітьми, з батьками обов'язково привітати. І батьків хочу, і дружині привіт, і всім передати добрим людям добрий привіт. Радуйтесь, шануйтесь, один одного любіть і поважайтесь.